Просто Марія з Одеси. Ще кілька років тому афганка приїхала в Україну і не мала ні житла, ні грошей. Тепер вона – успішна дизайнерка одягу із власним цехом і місцем збуту. Історію героїні мексиканської мильної опери повторила Фере Паскар Яр із сьогоднішньої серії з циклу «Іншорідні 2». Як же вона змогла з нуля зробити власний бізнес і досягти успіху, розповість Дмитро Литвиненко. Легендарний 7-й кілометр живий музей українського дрібного підприємництва. Від кравчучки до коктейлю мохіто з лікером глюкурасао в пластику. А зонтик є? Продавець футболок, класична сцена. 150 гривень. Я ж говорю 100 тільки що. Тоді я вам уступлю на кофе. На кофе уступлю. Крамар каже, хочете справжню історію, хоч роман за нею пишіть. Вам до сусідки, жінки з Афганістану. Просто Марію, мексиканську мильну оперу, пам'ятаєте? Так от, майже цілковитий збіг. Вона видержала, напевно, її судьба дуже таку її долю предоставила тяжело. Починала вона на 7-му кілометрі, напевно, ще з 90-х років. Я Фареба Аскар-Яр. І я ніколи не боялась роботи. Це гуртожиток. Тут відбулися найстрашніші та найщасливіші миті її життя. З 89-го року. 10 років я тут пережила. Вона приїхала з Кабула до Одеси 16-річною вчитися на метеоролога. Здравствуйте. Здравствуйте. Комендантка тут працює ще з радянських часів. Трагедія афганки сталася на її очах. Как ты домой хотела, ты помнишь, как ты хотела, а нельзя было это все. Как ты плакала, ой, боролась за жизнь, боролась с трудностями. И зато смотрите, какая у меня, да, дочка? Доньку Фареби звати Джудіт. І саме через її появу життя студентки докорінно змінилося на другому курсі. Со мною учились ребята теж із Куби. Вони приходили в гості, общались. Отак случилось знайомство. Хлопець-кубинець у Одесі вчиться на військового. Прекрасно знає вимогу. Романи з нерадянськими дівчатами заборонені. Його як відчислили, хотіли відправити додому. А він ушов з общежитія, і його не могли знайти. И потом по всему Одессе, когда его фотографии висели, что его ищут. Потом забрали в Москву и отправили домой. Фареба лишається в Одесі, народжується Джудіт, стипендії більше не платять. Їжу купити нема за що. Рік з донькою живуть у лікарні. Інфекційна лікарня, вони знали, що таке положення. За нами ухажували. Ну, я потім вже, коли узнала, чому я не знала, що вони мене за що держали. Потім, коли я узнала, я все одно як дуже сильно попросила і вийшла. Я так не могла. Летить до Кабула, а там новий удар. Незаміжня мусульманка повертається додому з дитиною від іншовіра. Були угрози, що от я приїхала з дитином, де муж. Ну, знаєте, як у нас в мусульманських странах, це дуже строго з такими вишами. Утром встаєш, у тебе возле порог письмо какое-то з угрозами. Не позор, там, лучше, если ти уедеш, там, ну, неизвестно от кого. Может быть, это от родственников, может быть, это от соседей. Я уехала, и все, до сегодняшнего дня я как не видела ни маму, ни папу, ни сестры, ни брата, никого. Вертається до Одеси, живе в гуртожитку. Вона така була услужлива. У своїх нещастях нікого не винуватить, мусить виживати. Не показує іншим, як їй тяжко. Про те, що підбирає за іншими недоїдки на кухні, комендантка навіть не знала. Помните, як з кастрюлі вот это в'єтнамки вони оставляли? Вони покушали, там нічого плохого, просто бабушка приходила, забирала, уборщиця. Да. Ну, я іноді, якщо вже сознання теряю, я могла там відкрити так, і взяти. Ми цього не знали. Було тяжело, і голодала, і все, що хотіть. Ребенок, наприклад, в дитячому саду там була устроєна, і вона там питалася, а сама могла там по 2 дні, по 3 дні, там вже навіть нічого не їсти.
Далі їх годує ринок. Фареба працює на 7-му кілометрі, найнижча каста на ринку – нелегалка. Її старий афганський паспорт давно не дійсний, отже, жодних документів на руках. Постійно участковим здавали. В неділю, може би, два рази я завжди була участковим. І так тривали час, аж поки 5 років тому Фареба пішла до офісу програми ООН, що переймається втікачами. Їй зробили посвідку на проживання і запитали, а чи хоче почати власну справу. Її історія так зворушила ООНівців, що ті долучили її до програми допомоги біженцям. Я написав, що я хочу свій цех швейний відкрити. Я не дали мені средства, і ми відкрили з дочки. Нове життя. Ділова жінка, дизайнерка одягу. Сама розробляє моделі, робить лекала, шиє та продає. Коли що там з'явились гроші, я одразу, щоб вони не розходились, одразу додавала себе обладнання. І вийшло так, що обладнання багато, а людей взагалі ні. Робота є, а от кадрів нема. Добра кравчиня може заробляти 10 тисяч гривень на місяць. Нормальні гроші. Фаребі за її найскрутніших років годі було й мріяти про таке. Але місцеві не йдуть. Я знаю дуже багатьох, які не дуже плохо живуть, але працювати не хочуть. Останнє час сама краю. По чуть-чуть, але сама. Це контейнер Фареби на 7-му кілометрі. Всі продають вироблено Туреччиною, Китаєм. А в афганки те, що сама створила, її власні колекції. Вона знає ціну копійки. Вона знає, як вижити там, де люди багато просто падали на коліна, бросали це весь бізнес. Сусіди кажуть, 95% людей здалися б на самому початку такого шляху. Заливали б біль, аби забутися, або ще гірше. Нині чорні смуги вже позаду, 2 роки тому подала на український паспорт, поки відповіді нема. Як усякий хороший бізнесмен, міркує про майбутнє, а воно за інтернетом. Ми хочемо створити сайт свій, у нас в планах, в проєкті. Мама і донька нині фотографують моделі для онлайн-продажів. Покажи, як це, там є карман, яка посадка там. Для успіху в бізнесі, каже Фареба, потрібен характер і вміння втримати удар. І як сильно не було її життя тут, в Україні, афганка встояла. Так і не вийшла заміж, але Фареба – щаслива жінка, має люблячу доньку і власну улюблену справу, попри все. Боком дивіться, так? Пожалуйста, боком. Отак. Дмитро Литвиненко, Віталій Кікуть, Олександр Ліфанов, Роман Крюков, Елеонора Черевко та Каріна Погоріленко. Програма «Вікна» СТБ. Герої наступної серії «Іншорідних» – Бернар Вілем, бельгієць, який щоранку перевіряє всіх своїх співробітників на алкотестері. На Львівщині він створив справжній козячий рай і через те нажив собі ворогів, бо не пускає сторонніх на свої пасовища. Його непросту історію сповно клопотів і непорозумінь дивіться у вікнах вже завтра.